У студії Діана Коржук. Вітаю. Відсьогодні в Україні почали діяти заборони, пов'язані з поділом на карантинні зони. Прикарпаття, згідно з ним, поділили на помаранчеву, жовту та зелену зону. Що ж підтрапило під заборону на Івано-Франківщині, розповість Галина Марійчин. 31 липня Івано-Франківщину поділили на три зони. Івано-Франківськ та Тисменицький район потрапили у помаранчеву. В першу чергу в закладах харчування, приміщеннях і в закритих, і відкритих не може бути більше 20 квадратних метрів одна людина, але не більше в цілому 100 чоловік. Це такий напрямок, який треба дотримуватися. А також не можна відпочинок дітей проводити, оздоровлення дітей, закриваються спортивні напрямки. Це Івано-Франківський спортивний клуб працює вже 3 роки. Під час карантину вхід у нього лише в масках. На рецепції міряють температуру, біля тренажерів – паперові рушники та антисептики. Альона Ковтун тренується тут практично щодня протягом року. Жінка каже, завдяки двогодинним тренуванням відчуває, що стан здоров'я покращився. Я маю дуже багато знайомих, які також люблять активний спосіб життя, і вони люблять прийти в зал, бо тому що вдома в них немає можливості займатися, діти, інші причини, ну і не та обстановка. Тобто тут є весь інвентар, тут є гарна атмосфера, тут є тренера, знову ж таки, які можуть гарно поставити техніку, бо вдома хто не знає, як займатися, може собі нашкодити своєму здоров'ю, що не є добре. Тому, наприклад, ну я би дуже не хотіла, щоб закривали, і я вважаю, що не потрібно закривати, оскільки тут ми також зміцнюємо свою імунну систему. Юлія Бачок займається з тренером в іншій зоні спортивного клубу. Розповідає, що приходить сюди 3 рази на тиждень у ранковий час. Тут багато місця, теж що новий еквіпмент, скажімо так, по-англійськи, і те, що тут завжди чисто, привітний персонал, тобто немає скупчення людей. Як на мене, це досить безпечне місце, щоб проводити свій вільний час. Коли я бачу, що людина займається на одній біговій доріжці, я стану займатися через одну, через дві, не буду ставати поруч. Теж в загальному нічого так не змінилось, те, що більше, напевно, ще стало частіше, якщо так до порівняння, тому що все-таки більше це зараз контролюється. Роман Винник працює у спортклубі тренером. Через кожні 2 години дезінфікує тренажери. Пояснює, що згідно з нормами на 10 квадратних метрах приміщення може перебувати 1 людина. Враховуючи те, що площа залу 750 квадратних метрів, одночасно відвідувати його можуть 75 клієнтів. Проте такого напливу немає і у весняний сезон. Також скупчення немає і через те, що приміщення поділено на 6 зон. До того, що з 3 серпня заборонять роботу спортзалів, Роман Винник ставиться на негативно. Люди сюди хворі не приходять. Всі приходять, щоб покращити, якось розвіятись від цього буденного такого домашнього життя. От ми вже раз протестували і, напевно, вийдемо ще раз. От навіть ми дотримуємося норм, стараємося. І дуже неприємно, тому що кабаки, кафе, кальяні, все працює, а іменно спортивні зали хочуть закрити. Тобто ми не розуміємо, чому це відбувається. Навіть ті самі кав'ярні. От можна прийти, взяти каву з собою. У залах не можна ні зробити ні протеїн в одноразовий стаканчик, ні каву, нічого. Ще 4 райони області, за словами Марії Савки, потрапили до жовтої зони. Це Богородчанський, Городенківський, Косівський та Надвірнянський райони. Тут заборонено відвідування лікарень та геріатричних пансіонатів. Ми так, як працювали, так і працюємо. Планових операцій у нас немає, планової госпіталізації немає. Оце основне. Профілактичних оглядів немає. Ще на час карантину не проводимо. Коли профілактичні огляди йдуть, це є скупчення людей, це йдуть цілі організації проводять. Поки що, поки діє карантин, не проводимо. І на ургенцію, тобто на ургентні випадки. Також свою позицію щодо поділу на зони сьогодні під час онлайн-звернення висловив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Маю можливість говорити з своїми колегами з Тернополя, з Луцька, з Хмельницького. Ну і дуже дивна така позиція і нерозуміння сьогодні органів місцевого самоврядування, чому, наприклад, якщо ми в помаранчевому зоні, чому мають забороняти роботу, наприклад, спортивних закладів чи інше. Тому звертаюся до обласної комісії з надзвичайних ситуацій, все-таки не робити ніяких рішень, різких рухів, а дати можливість працювати і спортивним клубам, і іншим. Галина Марійчин, Ірина Андріїв, Назар Вінтонюк, Юрій Надольський. Новини на Суспільному. Прикарпаття.
Сьогодні у дошкільних освітніх закладах Івано-Франківська розпочали прийом документів. Він триватиме місяць до 1 вересня. Про це розповіла заступниця директора міського департаменту освіти та науки Наталія Микула. Перелік необхідних документів не змінився. Це реєстраційна картка, свідоцтво про народження, довідка з місця роботи батьків та від лікаря. Тож, чи вплине карантин на цьогорічний освітній процес, дізнавалась Наталя Олексієнко. У молодші дошкільні групи початкової школи імені Софії Русової станом на 12-ту годину подали 7 заяв на зарахування дітей. Проблеми з подачею не було ніяких, каже Тетяна Софтус. Усі документи зібрала за 2 дні. Жінка живе у Галичі, але працює у Франківську, тож готова щодня привозити у цей заклад свою донечку. Віддаю дочку Софійку. Складнощів з подачею документів немає жодних. Садочок знаємо по відгуках батьків, що гарний, і тому саме сюди хотіла віддати свою дочку. Вітослава Янів, яка віддає у садок 2 доньок, також не стикнулася із проблемами. Ну, не знаю, так по часу. Ну, ми пішли в поліклініку, взяли довідку, всі документи ми вже мали готові. В початковій школі імені Софії Русової є 6 дошкільних груп. Сьогодні розпочали прийом документів у 2 молодші. За словами директорки закладу Тетяни Хребтик, готові прийняти до 60 дітей. Батьків зустрічають на вулиці, для них передбачені антисептик і маски. Прийом відбувається на вулиці, є спеціально облаштоване місце за сприятливих, як сьогодні, погодних умов. Ну, а у випадку дощу, то ми передбачили облаштувати собі місце у коридорчику. Вхід всередину в заклад для батьків заборонено, так як ми черговий садочок. Цього року у 37 міських дитячих садочків, за попередніми підрахунками, зарахують близько 2000 дітей. Про це повідомила заступниця директора міського департаменту освіти та науки Наталя Микула. За її словами, кардинальних змін пандемія та карантину роботу садків не внесли. Батьків, можливо, не буде захід у самий дошкільний заклад. Якщо дозволяє нам погода, то зрозуміло, що завідувач може приймати ці документи, скажімо, в павільйоні з дотриманням дистанції з 1 вересня. Якщо навіть списково, а ми це знаємо, що в групі може бути за списком там 27 дітей, 25 дітей, навіть десь і 30 дітей, то власне відвідування буде складати не більше 20 дітей. Власне, це і рекомендації головного санітарного лікаря України, і кожен керівник закладу буде дотримуватися. До слова, зараз у місті працює 9 чергових садків, які можуть прийняти 1500 дітей. За словами Наталії Миколи, вони заповнені на 75%. Сьогодні зранку до закладів привели трохи більше 500 дітей. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Старослов'янський човен довбанку довжиною 9 метрів збудували 2 франківців у селі Хриплин. При будівництві орієнтувалися на археологічні знахідки та історичні довідки тієї доби. Це вже 3-й човен, який зробили Володимир Ільків та Назар Морозко. Бачила човен на фінальному етапі його будівництва Оксана Василик. Реконструктор Володимир Ільків каже, за часи Київської Русі такі човни робили перед тим, як йти в похід. Цей слов'янський човен довжиною 9 метрів. Проте в середньовіччі їх будували різної довжини. При реконструкції Володимир Ільків та Назар Морозко намагалися використовувати ручні інструменти. Ми збирали археологічні дані, потім ми збирали джерела зображувальні того періоду, де показується, як човни виглядали. І наступний етап – це етнографічні дані, які дають можливості побачити технологію, розуміння того, чому саме така технологія, яким чином вона розвивалася, яким чином вона використовувалася в цьому регіоні і чому вона не змінювалася на протязі довгого часу. Через то це такий свого роду научний процес. Майстрували човен 2 реконструкторів протягом півроку, вкладаючи у проєкт власні гроші. Час від часу фізичною працею їм допомагали друзі. Човен зроблений із соснових дощок, деякі деталі – із дуба. Називають цей човен довбанкою через форму дна. За часів Київської Русі верхню частину човна могли використовувати повторно. В основному у нас робили на кілки кріплення всі, так як метал завжди був дефіцитом. І, в принципі, як ви бачите, тут металу дуже мало, тільки на таких от речах, які, ну, на яких він необхідний. Ну, тут по штевні, ця частинка називається штевень, ніз корабля. От. І такі от якісь важливі конструктивні, ну, кріплення. А всі решта дошки кріплені на кілки.
Водночас майстри роблять ще один човен довбанку, який буде на 3 метри довшим від уже готового. Майбутній човен, це буде також, за основу ми беремо довбанку, яка в нас є вже там 9,5 метра, здається, біля 10, до 10 метрів. Так само, як і цей човен, ми будемо нарощувати борти. Та сама технологія, тобто наша технологія, за такою технологією будували і козаки свої чайки, і в раніші періоди також. У четвер, 6 серпня, на цьому човні сплавлятимуться по Дністру із міста Галич до села Лука. Участь у експедиції зможуть взяти усі охочі. Оксана Василик, Дмитро Самарський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. 24 картини Копички представив на своїй персональній виставці молодий франківський художник Орест Кузів. Впродовж 3 тижнів їх можна побачити у фортечній галереї «Бастіон». На відкритті виставки побувала Ірина Андріїв, тож вона розповість більше. Великі картини із зображенням копиць та мініатюри копички форматом 5×5. А також велика жива копиця в центрі тематичної виставки 23-річного художника Ореста Кузєва. Над ними хлопець працював під час карантину і за 3 місяці представив їх для глядачів. Богдан Сьома у своїй колекції має не одну роботу Ореста, зокрема і копицю, що зроблена в єдиному екземплярі. Оформлення мініатюри, воно дуже специфічне. Мініатюра повинна бути оформлена так, щоб глядач зосередив свою увагу власне на мініатюрі. І коли я перший раз побачив варіанти, які зараз тут представлені, я був здивований, як би сказати, вмінням оформити свою роботу. Двоюрідна сестра художника розповідає, що роботи брата надихають своєю різноплановістю та кольорами. Він все малює зі своєю уявою. Він або він їде на природу і там малює, або він малює вдома. Усе з фантазії практично. Це раз. Два. Він дуже любить гратися кольорами. А щодо мене, от особисто мені найбільше до подоби, найбільше імпонує його картини, на яких зображений нічний період доби. Орест Кузів уже 8 років як малює. До того тривалий час займався бальними танцями. Талант, вважає, передався від батька, також художника. Це вже 5-та персональна виставка Кузєва молодшого. Тільки за цей рік роботи показує глядачам втретє. Чому копиці? Зникають села, зникають худоба, і люди з часом вже менше заготовлюють сіна. І це якби така, як це сказати, просто що так вже археологія фактично це можна назвати. І цим я хотів якось донести, що дотепер копички є актуальні, що вони є модні. Ірина Андріїв, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. І це поки всі новини. Більше вже о 19:00 випуску із Василем Скрипкою. Залишайтеся з Суспільним.